Цей пленарний тиждень закінчує четвертий рік роботи Верховної Ради восьмого скликання. Час підсумків та аналізу. Зупинюся лише на вибірковому списку основних результатів, які спростовують стереотип про все пропало. Передусім хочу відзначити закон про тимчасово окуповані території Донбасу. Цим законом визнано факт збройної агресії Росії, а також визначено статус окупованих територій у Донецькій, Луганській областях та Криму. Робочу групу з напрацювання тексту очолював секретар РНБО Олександр Турчинов. З лютого цього року діє закон про призначення дострокової пенсії за віком для членів сімей загиблих під час Революції Гідності. Над цим законопроектом працювали наші колеги. З квітня діє закон, який передбачає безстрокове встановлення групи інвалідності для осіб, які втратили кінцівки, а для учасників АТО – безстрокове та на ступінь вище. Серед його авторів – депутат Народного фронту Вікторія Сюмар. Цього року також Верховна Рада ухвалила пакет законів «Чужих дітей не буває». Цей революційний комплекс законів був ініційований міністром юстиції Павлом Петренко. Саме депутати Народного фронту домоглися прийняття закону про збереження пам'яток культурної спадщини, внесених до списку об'єктів всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Народний фронт активно підтримував антикорупційну реформу і створення спеціалізованих антикорупційних органів. Ми підтримали і ухвалення закону про Вищий антикорупційний суд. І це продовження системної антикорупційної реформи, яку ще розпочав уряд Арсенія Яценюка. За ініціативою депутатів Народного фронту наступного року відбудеться вже третє підняття заробітної платні військовослужбовцям. Так само зросла зарплата в Нацполіції та рятувальників. Це невелика частина тієї роботи, про яку може звітувати Народний фронт за 2018 рік. Наша політична сила відіграла вирішальну роль в ухваленні усіх проривних рішень парламенту та уряду. Тому ми маємо повне право закликати колег забути про амбіції та припинити війну на знищення одне одного. Ваша політична війна упродовж виборчої кампанії може зруйнувати не лише усі здобутки, а й державу. Задумайтесь над цим. Народний фронт боронив і боронитиме незворотні позитивні зміни в Україні. Ми захистимо державу і наш курс в ЄС і НАТО.